Брудно в під'їзді, повні баки сміття, з крана замість гарячої води ледь тепла. За такі послуги можна не платити. Згідно з основним етапом комунальної реформи, з постачальника стягнуть пеню. Скільки та як її отримати, дивіться в сюжеті Христини Темченко. Якщо дощ на дворі, негода і в самому приміщенні. Це про під'їзд однієї з багатоповерхівок Дніпра. Відремонтувати дірявий дах мешканцям комунальники обіцяють із року в рік. Цього перекриття з вулиці дірка. Ситуація з ліфтом не краща. Підйомник працює з перебоями. Мешканка будинку пані Валентина показує платіжку з абонплати. Каже, з 10 послуг, які жилсервіс має надавати користувачам, виконуються не більше 3. Какая диспетчеризация на 6 тысяч гривен? Какая нет диспетчеризации, а мы платим. Дератизация, дезинфекция, дымовые вентиляционные каналы не чистятся вообще. Ничего у нас не делается. Край несправедливості поклала комунальна реформа. Головний її етап мав запрацювати з 1 травня. Якщо послуги не надають у повному обсязі або ви не задоволені їхньою якістю, скористуйтесь правом на перерахунок. Для цього заповнюєте ось такий акт претензію і відправляєте приватному чи комунальному постачальнику. На підставі цього виклику представники постачальника комунальної послуги у строки, встановлені договором, але не пізніше, ніж протягом однієї доби з моменту отримання вимоги споживача, зобов'язані з'явитися за місцем виклику до споживача. Комунальники мають обстежити якість надання послуг, відповідно підписати або спростувати акт претензію. На прикладі водопостачання це виглядає ось так. Вода 50-75 градусів, споживач сплачує повну вартість. 49-45 градусів – 90% від повного тарифу. 44-40 градусів – 70% від тарифу. Якщо температура гарячої води нижча за 40 градусів, споживач платить за тарифом на холодну воду. Якщо протягом доби постачальник не відреагував на скаргу, мешканці самостійно проводять виміри і відправляють результати до підприємства. За законом, протягом 5 днів чекають на відповідь. Відповіді немає, скарга автоматично вважається доведеною. І тут вже вимагати перерахунок – ваше законне право. Те ж саме стосується і опалення. Якщо температура повітря в опалювальний період у квартирі чи будинку 18-20 градусів, сплачуєте повну вартість. З кожним градусом нижче вираховуються 5% від тарифу. Температура в квартирі 12 градусів, плата за опалення не потрібна. З електроенергією так само. Якщо напруга в приміщенні нижче 220 вольтів або постачання немає більше, ніж добу, перерахувати тариф комунальники мають не пізніше 75 днів. Право на оскарження стосується і послуг з утримання будинку, обслуговування ліфтів, вивезення сміття, прибирання території тощо. Грати за новими правилами, кажуть експерти, вигідніше і легше, об'єднавшись в ОСББ. Так мешканці самостійно вирішуватимуть, який перелік послуг їм необхідний. Когда будет возможность выбора поставщиков услуги, тогда начнут возникать более или менее действенные механизмы защиты прав всех сторон. Но мы сегодня наблюдаем уже первые такие подвижки, это в поставке электроэнергии. Якщо люди не згуртуються в ОСББ, управителя їм призначить місцева влада. Христина Темченко, Євген Лопатніченко, Андрій Муронюк. Деталі.